Значить, деякі з них наукові, ми їх залишаємо, немає питань, там дуже гарна база, стадіон, ну там все там дуже чудово. Але дітей, як каже президент, будемо повертати до сімей. Будемо організовувати підвози, будемо організовувати автобуси, вони є, це все є. Тобто це все організувати можливо. Але система була побудована таким чином, що просто-напросто намивати цей весь цей там відповідно бюджет і там бюджетне утримання цих. Власне кажучи, дітей. Краще вкласти ці кошти дійсно у харчування, у тому інше і у тому інше. Це починаючи з того, і далі вже ну, діти там проживають, гуртожиток у них є, це все добре, але ну, гуртожиток це був ще кабінет, які просто переобладнали і тому інше. Ну, кімната 10 метрів або 12 метрів, і там проживає 5 дітей.